Подано было заявление в Генеральную прокуратуру по поводу внесения ведомости до Единого державного реестра досудебных расследований щодо вчинення злочину суди господарського суду Запорізької області Ніколаєм Караваном Анатолійовичем щодо прийняття неправосудних рішень. І за статтею 375 Кримінального кодексу ми просили розслідувати даний злочин. Однак Генеральна прокуратура передала дану заяву, дві заяви до прокуратури Запорізької області. Прокуратура Запорізької області визначилася, що складу злочину немає і відомості відмовилися вносити до ЄРДР. Що, звісно, порушує 214 статтю? 214 стаття Кримінально-процесуального кодексу каже про те, що повинна немедленно була внесена ці відомості до ЄРДР, однак ні прокуратури Запорізької області, ні судом. Ми вже зверталися до суду. А що зі статтю було? Все готово? Так. Да. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається скарга Макарова Костянтина Григоровича в порядку статті 330 КПК України на бездіяльність прокурора, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Прошу секретаря доповісти суду про явку стоїть та фіксацію судового процесу. Судове засідання з'явився представник заявника адвокат Погрібна Світлана Олександрівна, особу Санузіну, адвокатського посвідчення, надано оригінал та копію довіреності. З'явився представник прокуратури прокурор Ніколенко Олександр Олександрович, особу Санузіну службового посвідчення. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою комплексу АКОРД. Далі початком судового засідання комплекс непрецедентний. Фіксування судового засідання здійснює секретар ГРУ. Дякую. Оголошується склад суду. Дана скарга слухається слідчим суддею Крамаренко за участю секретаря Огнюля, прокурора Ніколенка. Роз'яснюється права відводу чи будуть відводи. Прокурор. Немає. Представник. Відсутні. Заяви клопотання до початку слухання скарги по суді. Прокурор. Відсутні. У вас відсутні? А, відсутні. Добре, суд переходить до розгляду скарги по суті. Будь ласка, представник, вам слово, короткий виклад обставин, ми розслідуємо. Так, 5 грудня 2017 року та 28 грудня 2017 року нам було подано дві заяви про вчинення злочину за статтею 375 Кримінального кодексу України відносно судді господарського суду Запорізької області Ніколаєнка Романа Анатолійовича. 2013 року суддя господарського суду Запорізької області Ніколаєнка Роман Анатолійович веде справу про банкрутство ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод». А з 2019 року, коли крупний акціонер зі значним пакетом акцій даного заводу Макаров Константин Григорович дізнався про те, що існує справа про банкрутство даного заводу, в якому він є акціонером, і із 22% акцій, які він належить на права приватної власності, коли він дізнався про банкрутство, він розпочав за власною ініціативою відновлення порушених прав ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод», оскільки вважає, що ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» неправомірно банкротиться, неправомірно було розкрадені грошові кошти, вирізане все майно. Це підприємство має столітню давність, воно було основане ще в 2015 році, на ньому працювало біля 4 тисяч осіб, робітників, мала велику соціальну структуру, велику кількість цехів, закритий цикл виробництва.
Наглядової ради Пазовиський сталоврикатний завод, родина Любімових, вони укладали на свої підприємства кредитні договори, отримали ці кредитні грошові кошти і на ці грошові кошти будували в Криму майно. Однак закладали зобов'язання... Світлана Олександрівна, я вибачаюсь, це дуже цікаво. Проте ви не забувайте, у нас є межі скарги. Давайте ви підійдете трохи до того, в чому полягала заява про вчинення злочину, а ви ж не на допиті у слідчого, щоб розповідати усю епопею. Я просто хотіла ввести в курс, чому ми вважаємо, що це є дуже важливо. Є межі розгляду скарги. Давайте до заяви про вчинення злочину, саме які порушені прокуратурою були вимоги і щодо самої заяви, а не обставин. Не забувайте, що ми слухаємо скаргу. Так, я просто хотіла сказати, що це діло касається не одного чоловіка, а касається вообще нашей как бы межі всієї країни. І тому справа дуже гучна. И поэтому для нас это очень важно, чтобы осуществлялось правосудие на должном уровне. Мы считаем, что Николаенко Роман Григорьевич выносил неправосудное решение, и у нас нема уже никаких надежд на то, что мы отримаем справедливый розгляд данной нашей справы после того, как он начал выносить неправосудные решения. Наши все вопросы были відхилені, и решение было вынесено за два судовых заседания без дослідження будь-яких доказів, без сприяння нам у дослідженні доказів, у проведенні експертизи, допиті посадових осіб. Це було клопотання про забезпечення позову, так? І про забезпечення позову, про проведення експертизи, і про допити членів наглядової ради, і про витребування доказів. Все це було відхилено і винесено за одно судове засідання. Розпочато 13 грудня 2017 року, розпочато було розгляд справи по суті колегіально, і це ж день без будь-яких доказів було винесено неправомірне рішення. В зв'язку з цим ми 5 грудня та 28 грудня написали дві заяви до Генеральної прокуратури про вчинення злочину за статтею 375 ПК України. Нам Генеральна прокуратура нічого не відповіла, але ж переслала до прокуратури Запорізької області наші заяви. І вже прокуратура Запорізької області двома відповідями нам відповіла про те, що не вбачає складу злочину по даним заявам і відмовилися, що ми вважаємо неправомірно, враховуючи пункт 4 статті 214 статті Кримінально-процесуального кодексу, зазначено, що відмова прийняті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Тому ми вважаємо, що прокуратура Запорізької області було порушено пункт 4 статті 214 щодо невнесення відомості до Єдиного державного реєстру і на себе не здійснила прокуратура ті повноваження, які були покладені на неї, спочатку внести, а потім вже проводити досудове розслідування з визначенням, чи є склад злочину в діях або бездії судді господарського суду Ніколаєнка, чи їх немає. Мене все. Все, так? Так. Дякую. Присядьте. Будь ласка. Питання можна? Так, будь ласка. Якщо є питання, задавайте. Не питання. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що рішення судді Ніколаєнка є незаконним, так? В цьому полягає злочин 375 судді Ніколаєнка. Ми оскаржили. Ви оце рішення? Так, ми оскаржили. Що стосується оскарження? Так, дійсно, ми оскаржили дане рішення, і на теперішній час, оскільки це справа про банкрутство, то виноситься форма цього рішення, виноситься в вигляді ухвали. Воно на теперішній час знаходиться в Донецькому апеляційно-господарському суді на перегляді. Так. Однак на цьому річі ми вважаємо, що там, де прийняв якусь позицію суддя, що стосується матеріального права, це його думка. І ми не сперечуємося з тим, що у судді є своя незалежна думка. Ну, коли нам чинять перепони у витребуванні доказів, у дослідженні цих доказів, ми не змогли не витребувати доказів до мого суду. Я надала всі поважні причини, що мені не надають такі-то інстанції, такі-то докази. Мені відмовили у витребуванні доказів, мені відмовили в проведенні експертизи. Тобто прокурор вам задає чітке питання щодо саме судових рішень. Це ухвали про відмову задоволення клопотань, вірно? І
По суті, у нас винесено 13 грудня. І по суті, яке знаходиться на розгляді в Донецькому апеляційному суді, просто що форма даного рішення, оскільки це справа про банкрутство, вона в вигляді форми ухвали. Я за це, що ми вважаємо, що низка ухвал була винесена, а в тому числі не тільки по процесуальним питанням, але і що стосується основного питання. Це розгляд справи по суті щодо стягнення матеріальних збитків з посадових осіб, які своїми неправомірними діями причинили шкоду, матеріальну шкоду ПАЦ «Запорізький сталопрокатний завод». Тобто 13 грудня була вже розглянута спір по суті і винесена ухвала, яка на теперішній час оскаржується Донецькому апеляційному господарському суді. Тобто я вас розумію, що дана ухвала не скасована, нічого не так не є. Вона не скасована. Добре, дякую. Будь ласка, думка прокурора щодо скарги. Так, дійсно, нам розглядалася скарга, яка дійшла з Центральної прокуратури. З розглядом розгляду було прийнято рішення щодо відсутності підстав для внесення відомості до єдиного реєстру судового засідання. Так, дійсно, нам в судовому засіданні так встановлено, що на даний час рішення, яке вважає представник заявника незаконним, на даний час воно не скасоване. Тому вважаю, що підстав для внесення на даний час відсутні для внесення єдиного реєстру відносно судді Ніколаєнка, яким прийнято це рішення. Тому прошу відмовити задоволення даної скарги. Дякую. Суд переходить до огляду матеріалів, які можна були. Можна питання? Ви не маєте права прокурору задавати питання, на жаль. До огляду матеріалів, які долучені були до скарги. Так, до скарги заявником Макарова були долучені наступні документи. Це копія відповіді прокуратури Запорізької області від 18 січня 2018 року, згідно якої і було відмовлено, я так розумію, у внесенні до єдиного реєстру досудових розслідувань, там надано відповідні пояснення. Ви зазначили дві відповіді. У вас дві було відповіді? Так, слідчим казала, 5 грудня ми посилали відповіді. І так, дійсно, оскільки ми мали одну надали. А оскільки я на перший час оскаржу, у мене вже перша відмова прокуратури Запорізької області була вже оскаржена до слідчого судді Орджонікідського суду. Просто ви в своїх поясненнях надали дві відповіді, вам було надано. Ну, я просто вводила в суд, а на самом деле я обжалую вторую відмову. Оскільки перша вже була оскаржена слідчому судді Орджонікідського району суду. Зрозуміло. Так, копія конверту, якому була надана відповідь. Копія заяви про злочин Макарова Костянтина Григоровича, де викладені обставини від 5 грудня 2017 року та доповнення до заяви про злочин від 5 грудня 2017 року, яке було подано 28 грудня 2017 року на адресу Генеральної прокуратури України. Так, це всі документи, які маються. Чи будуть додаткові документи, пояснення, представник? Я хочу звернути увагу, що оскільки ми вважали, що рішення суду є не тільки неправомірним, але і неправосудним, що стосується неправомірності, ми дійсно обжалували Донецький апеляційний господарський суд, але ж ми вважаємо, що це рішення не тільки є неправомірним, але ще й неправосудним, оскільки нас було доступ перепони до правосуддя і було закрито доступ визначитися щодо істини даної справи і вирішити цю справу справедливо. Ми, вважаючи, що це рішення було неправосудне, ми і звернулися до прокуратури щодо розслідування даного злочину. Дякую. У вас було ще додаткові пояснення? Ну, я наполягаю на тому, що на даний час рішення це не скасоване, і судити по ньому правомірно чи неправосудне на даний час немає можливості. Дякую. Ще якісь пояснення будуть? Тільки в тому, що у нас відповідності до КПК України, 214 статті, вона передбачає механічне внесення, можна так своїми словами сказати, механічне внесення ЄРДР відомості про вчинення злочину, а вже на досудовому розслідуванні повинно визначитися правоохоронні органи, чи дійсно є такий склад злочину, чи немає у діях такого судді. Тому ми вважаємо, що все ж таки пункт 4 статті 214 КПК України був порушений прокуратурою Запорізької області. Дякую. Суд виділяється до речі кімнати. Чи виключається неправосудність від неправомірності? Не знаю, я до вас. Я до вас слышав, що... По статті
написано неправосудним рішенням. Ну, і не да. КПК звучить як неправосудним. Неправосудним. А коли не... Неправомірність, це, ну, це общепринятне якесь названня, наверное. Неправосудне рішення. Я до вас обратился. Нет, да, в уголовном понятие неправосудно. Ну, когда я, допустим, считаю, что это неправомерное решение, тогда я обжалую по своему ХКК. А по КПК это неправосудно. Да, неправосудно. Ну, это, то есть, степень, можно так сказать, степень неправомерности судьи. Ну, если склад злочин все-таки в его девчины, ну, неправосудно, это получается, я все равно нарушил закон, у меня все порушение закона. Да. А у нас... неправомерно это, ну, как бы... Ну, это его думка, да. А мы считаем, а он, может, так применил материальное право, а может быть, оно не так применено, это материальное право. Но то, что касается неправосудности, когда тебе не сприяют встановлення всіх фактичних обставин справи, а суддя – це його прямий обов'язок, коли він мені не задовольняє жодного мого питання щодо витребування доказів, щодо проведення експертизи. Тобто повністю йде блокування нашої роботи. Не було забезпечено гласність судового процесу, оскільки 9 у нас відповідачів. За 3 судових засідання жодного відповідача не з'явилося. Суддя ніяк не прийняв ніяких важелів для того, щоб зобов'язати відповідачів прибути і надати якісь пояснення. Ми практично спілкувалися зі стіною. У нас не було взагалі соревновательності процесу судебного. Ми спілкувалися тільки з суддею, тому що отличників то не було. Отличники були впевнені, що все там рішилось в їхню пользу рішається, тому вони навіть і не удосужились навіть приїхати. Ну, дело не в том, что, конечно, а дело в том, что нам элементарно вынесено было решение, даже не способствуя установлению истины, ну, в отношении доказательств. Вот в этом, я считаю, неправосудность. Ухвала іменем України 8 лютого 2018 року слідчий суддя Женківського районного суду міста Запоріжжя Крамаренко за участю секретаря Огнев'юк, прокурора Ніколенко, представника Погрібної, розглянувши в судовому засіданні в залі суду міста Запоріжжя скаргу Макарова Костянтина Григоровича на бездіяльність прокурора, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, встановив. Оскільки складання судового рішення вимагає значного часу, суд має право обмежити складанням оголошенням його резолютивної частини, відповідно до частини 2 статті 376 КПК України. Керуючи статтями 214, 303, 304, 306, 307, 309, 376 КПК України, слідчий суддя ухвалив скаргу Макарова Костянтина Григоровича залишити без задоволення. Ухвала оскарження не підлягає, повний текст ухвали буде оголошений 8 лютого 2018 року о 15 годині. Слідчий суддя Крамаренко.